заядлі дзвінконісти, клас Д1, номер 73, платеж Домінар з Олімпа, самого Олімпа. Їде на найкращому мотоциклі, окрім, звісно, Honda VTR. От, тому що VTR найкращий мотоцикл за версією. Ось, ну, звісно, після пожару. Так, старт по готовності. Що-то потекло? Не потекло ще? Ну, зараз потече. Стартуй. Пригадуючи схему. Льоша, чекав. Наш інстаграм Story Maker. Всі історії, які ви можете побачити. Це знімає Льоша з гумором, з цікавими інтерв'ю, тому заходьте, підписуйтесь в інстаграмі Мотор Джумтана Київ, англійськими шукаєте, або дивитесь, як написано у нас. І підписуйтесь, слідкуйте, також в телеграм-канал, де ви можете запитати будь-які питання з приводу техніки керування, мотоциклів, пов'язаних не тільки з Мотор Джумтана, а й з Мотор Джумтана. Так, у нас буде питання. Хорошо, немає після перекладочки. Підхоплює верхом робить перекладки Льоша. Прикавлює мотоцикл своїм тільцем. І дивимо, що так, на ній АБС не дає йому таку змогу. Фініш. Хвилина 29.81.